Мала дитина інстинктивно розуміє, яку користь приносить її організму грудне молоко. Це не тільки закладає фундамент імунітету. Через материнське молоко дитина отримує знання та спілкується з мамою. Сучасні жінки після народження дитини назавжди можуть довго сидіти вдома. Хтось прагне, а хтось і змушений повернутися до роботи. Цього року для тижня підтримки грудного вигодовування обрали саме такий девіз. Грудне вигодовування і робота – це можливо. Хочеться сослатися зараз на статтю 183 Кодексу законів о труді України, яка предусматриває для працюючих мам, які мають дітей до 1,5 років, дополнительні перериви продовжительністю 30 хвилин кожні 3 години. То есть эти перерывы предусмотрены либо для кормления грудью, либо для сцеживания. Если двое и более детей, то час. Тим, хто поєднує роботу і вигодовування, фахівці радять дотриматися декількох умов. Продовжувати вигодовування, створити необхідний банк молока на період відсутності, слідкувати за собою, своїм харчуванням та не перевтомлюватися. Головна умова – неодмінно ласкаво попрощатися з малюком. Тоді немовля не буде відчувати себе покинутим і звинувачувати себе у відсутності матусі. Ще одна проблема – грудне годування у громадських місцях. Люди ставляться до цього по-різному. Але як же робити молодим матерям, аби і суспільство не ображати, і дитину вдовольнити? Аліса є завжди, везде, в будь-яке час суток. І якщо ми їдемо в общественному транспорті, ми їдемо. Якщо ми там зайшли куди-то чай попити, теж Аліса є. Ну, я думаю, що краще там як-небудь потерпіти маму кормящого дитину, чим орущого дитину на все. Все кафе. Это, как, мне кажется, личное дело каждого. Не хочешь смотреть, не смотри. И что в этом такого, если мама кормит и прикрыла там ребенка и грудь? Да. Ну, и вообще, это настолько естественный процесс, как можно быть против этого. Ну, я не знаю, я не понимаю. Чтобы дізнатися, як люди відносяться до грудного годування у громадських місцях, ми проведемо невеличкий експеримент. А допоможе мені в цьому друг Микитка. Как вы относитесь к грудному вскармливанию вот, в общественных местах? И окружающим приятно, и ребенка кормим, все хорошо. То естественно, то не безобразно. Вот. Нужно найти какое-то место укромное, но никак не на улице, не при людях. Нет, спасибо. Я это не приемлю. Надо, конечно, делать как-то более-менее это аккуратно, но не вызывающе. Там или еще как, учитывать. Может, есть возможность как-то чуть в стороне, но ребенок превыше всего. Ну, в общественных местах поменьше людей, хорошенько прикрыться. А что делать, если ребенок требует? Надія Басіч, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.